Це не свято вишиванки. Це американці приїхали працювати в Україну. 110 новоприбулих волонтерів Корпусу Миру США роз'їдуться по містечках і селах, щоб допомагати розвитку громад, викладати в школах англійську. Вони прилетіли з Каліфорнії, Пенсильванії, Аляски. Вирушають на 2 роки до Самбора, Глухова, Сум. Дають присягу служити Україні. Я щаслива привести до присяги нову групу волонтерів Корпусу Миру. Ці 110 новобранців поїдуть в усі куточки країни і працюватимуть над найрізноманітнішими проектами. Їх уже чекають українські партнери, щоб разом боротися з ВІЛ/СНІДом, допомагати переселенцям, дбати про дітей з особливими потребами. Наша організація хоче розвивати гуртки ручних виробів, які виготовляють люди з інвалідністю, і волонтер Корпусу Миру з Америки буде нам допомагати в налагодженні цих гуртків, продажу цих виробів. Ми дуже з нетерпінням чекаємо волонтера, який приведе нам нові креативні ідеї і поможе навчати персонал. Новобранка Айміра Джі з Брукліна. Тут на присязі разом із мамою. Як розповідає Женева Джі, щоб поїхати до України, дочка взяла академвідпустку в університеті, де писала докторську дисертацію. Я дуже пишаюся своєю донькою, приїхала її підтримати. У неї жертовна натура. Вдома вона займається благодійністю, допомагає безхатченкам. Пішла в Корпус Миру, бо хоче служити людям, байдуже де саме. А Корпус Миру продовжує розширювати свою діяльність в країні на схід. Після того, як торік ми відновили роботу в Харківській і Херсонській областях, ми повернулися в Запорізьку. Наших волонтерів туди давно запрошували – в школи, громадські та урядові організації. Отже, тепер, вперше після Майдану, ми там. На відміну від попередніх волонтерських груп, ця не говірка. На тлі пов'язаного з Україною політичного скандалу у США їх попросили утриматися від спілкування з журналістами. Адже Корпус Миру завжди і підкреслено – поза політикою. Оксана Лігостова, Руслан Дениченко для «Голосу Америки», Київ.